Зміцнювати північну стіну Білгород-Дністровської фортеці буде інший підрядник. Це станеться, якщо компанія, яка проводить роботи, не встигне закінчити укріплення до 1 грудня. Губернатор Одеської області Максим Степанов побував на об'єкті і попередив будівельників. З 2015 року на фортецю вчасно виділяються кошти з обласного бюджету, але темп робіт украй повільний. Озвучені строки – квітень 2018-го – керівництво області не влаштовують. Марсен, значит, мы 1 декабря с вами здесь встречаемся. Я настроен достаточно жестко, я вам сразу могу сказать. По одной причине. Потому что у меня есть планы, я считаю, что наша крепость должна быть внесена в наследие ЮНЕСКО. Мы начали процесс оформления этих документов. Для нас это очень важно. Это, я считаю, что это действительно то наследие наше, которое мы должны сохранить. Естественно, при оформлении этих документов и при осмотре будут обращаться внимание на все. Можно говорить что угодно, у вас работает раз, два, три, четыре, пять человек.